Ворыны лису. Вовк. Ведмить. Лисиця. Заяць. Енот. Ежак. Пацюк. Кабан. Билка. Бурундук. Олень. Бурсук. Выдра. Перевіримо знання. Натисни на кнопку. Де бурундук? Не перевершено. Бурундук. Де білка? Молодець. Білка. Де ведмідь? Не перевершено. Ведмідь. Де тхір? Відмінно. Тхір. Де їжак? Чудово. Їжак. Де лось? Відмінно. Лось. Де борсук? Чудово. Борсук. Де видра? Бездоганно. Видра. Де заєць? Вірно. Заєць. Де вовк? Бездоганно. Вовк. Де кабан? Вірно. Кабан. Де пацюк? Чудово! Пацюк. Пацюк.